Школярів поділили на три команди за кольорами манішок. Перший конкурс – біг з невеличкими перепонами. Наступне завдання – також на швидкість, але з ускладненням. У наступному конкурсі переможця визначили долі секунди. І знову біг з перепонами. На черзі перетягування канату. У змаганні між зеленими та жовтими перші перемогли за 15 секунд. У протистоянні жовтих та червоних перевага кілька разів переходила від однієї команди до іншої. Боротьба тривала 1,5 хвилини, жовті програли. Фізична частина змагання завершилася. Надалі командам запропонували продемонструвати обізнаність у світі спорту. За кожну правильну відповідь команди отримували фішки. Що таке біла олімпіада? Біла олімпіада. Іван Боровий виступав за червоних. Школяру сподобалась вікторина, де він здобув команді не одну залікову фішку. На два питання. Що футбол і що у футболі 11 чоловік грають на полі. Мені подобалось бігати і передавати естафети. Продовжуємо популяризувати здоровий спосіб життя. Сьогодні ми приїхали до Арбузінської ЗОШ, провели дуже гарне такий захід спортивний, дітки всі енергічні такі, все пройшло, ну супер, мені дуже це сподобалось. Медалі, грамоти, подарунки школярам та бібліотеці. Таким було завершення спортивного свята для учнів Арбузинської школи номер 2. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.